Привіт усім! Сьогодні ми поговоримо з вами про створення власних віртуальних турів за допомогою програми Google Tour Creator. Отож, якщо ви в пошук ведете словосполучення Tour Creator, то перший сайт, який вам запропонує система, це є Tour Creator Google VR. Нажимаємо, переходимо. Нажимаємо Get Started, почати. І система вас, власне, перекидає в програму. Якщо ви не залогінилися, то рекомендую вам зайти в програму під своїм власним Google аккаунтом, щоб шаблони збереглися у вас в аккаунті, і ви могли потім допрацьовувати, ділитися посиланнями і так далі. Нажимаємо на плюсик, створюємо новий тур. Свій тур я вирішила назвати Лондон. Це, власне, title, це є заголовок, назва. Description – це ви пишете будь-яку інформацію. Наприклад, я назву його My Dream City – місто моєї мрії. І виберу категорію. Категорія у мене буде Travel and Leisure – подорожі. Я заздалегідь підготувала фотографію. Ви це можете зробити в окремому вікні браузера. Фотографія, яка буде обкладинкою вашого віртуального туру. Логічно, що вона повинна бути якісна і яскрава для того, щоб приваблювати увагу, привертати. Якщо вам вона не підійшла, якщо ви побачили, що вона сюди не підходить, ви можете її видалити і замінити на будь-яку іншу. Отже, коли тут інформацію всю ми ввели, нажимаємо кнопочку Create і створюємо, власне, перше місце туру, яке вам пропонують обрати. Ви бачите карту. Зараз система мене перекине. Google Earth. Ви можете збільшувати, зменшувати карту. Отже, перше місце, яке я би хотіла, куди би я хотіла подорожувати, це є в Лондоні, це Біг Бен. Бачите, оце жовтий чоловічок, режим блукати вулицями. Я можу ставити в його в будь-яку точку і мене перекине в будь-яку точку власне цього місця, де знайде фотографію 360 градусів. Ну, перша фотографія, яку мені запропонувала відкрити, це оця. Для економії часу я не буду довго шукати, в принципі, вона мене влаштовує. Я нажимаю «Add scene». Якщо вас не влаштовує, ви шукаєте нову точку. Зразу ж обираю Set Starting View для того, щоб вибрати ракурс, з якого почнеться ротація моєї фотографії. Мабуть, з будинків парламенту. Сейв збережу. Далі необхідно ввести власне назву з цього місця. У нас він це є Big Ben. Location, розташування. Лондон. Description – опис. Що ви можете написати? Якщо це ви пишете власний ваш тур, ви можете написати інформацію, яку ви вважаєте за потрібну. Якщо я роблю тури по текстах з підручників, то, відповідно, я вводю інформацію з тексту. Тут ми можемо додати супровід, музику якусь, наприклад, або озвучення, голосовий супровід тексту, який є в description. Коли ми подивилися, що ще можна додати? Наприклад, якщо ви бачите на вашій фотографії кілька цікавих місць, ви б хотіли ще на них звернути увагу. Наприклад, я додам Add Point of Interest, ще одне цікаве місце, і поставлю його на автобус. Автобус є теж відомим, так би мовити, відомою рисою Лондона. Я його назву Double-decker, двоповерховий автобус. Отож, якщо ви ввели усю необхідну інформацію, заголовок, опис, розташування, а також додали аудіофайли за потреби, нагадаю, що їх можна загрузити з вашого комп'ютера чи ноутбука, попередньо їх туди закинувши. Ось, і коли я вирішила, що вже цей слайд мене цілком задовільняє, я нажимаю Add Scene, додати ще одну сцену, додати ще одне місце.
І на цей раз я веду Tower Bridge. Ще одне місце, яке би я хотіла відвідати в Лондоні. Знову ж таки, можу збільшити карту і знаходити такі кружечки голубого кольору, власне, на яких я можу знайти фотографію 360, яка необхідна для мого туру. Ви можете це робити доти, доки не знайдете фотографію, яка вам сподобається. Ну, щоб довго не шукати, ця фотографія, в принципі, виглядає достатньо нормально, я нажимаю Add Scene. Вона мене влаштовує. Введу я заголовок, назву. Tower Bridge. В Лондоні. Знову ж таки, я введу опис, інформацію, яку я хочу подати разом із цим слайдом. Якщо необхідно, нагадую, можна додати аудіофайли, додавати point of interest, цікавих місць я тут не буду. І виберу ракурс, з якого почнеться ротація. Ну, нехай, власне, звідси і починається. Save. Збережу. Отже, я зробила два слайди свого туру. Ви можете робити його рівно стільки, скільки вам потрібно, скільки ви бажаєте. І я після того, як ви зробили необхідну кількість вам слайдів, натискаємо Publish, опублікувати. Ви можете зробити свій тур видимий для інших людей, можете його залишити в категорії Unlisted, невидимий. І нажимаю Publish. Коли ви нажмете Publish, вам вийде вікно з посиланням на ваш тур. Ви можете його попередньо переглянути. View Tour. У новому вікні вам відкриється тур ваш. Ви робите його повним екраном. І починається огляд з тих слайдів, тих місць, які би ви хотіли відвідати, коли ви зайдете на це місце, яке ви позначили, у вас виникне інформація Double Decker. Далі переходимо на інше місце, Tower Bridge. Внизу зліва ви можете читати інформацію. Якщо ви додали аудіо файл, він автоматично програється і ви чуєте інформацію, крім того, що бачите її. Отже, таким чином ви переглядаєте увесь тур. Однак, що після цього ми повертаємося до нашого чернетки, копіюємо посилання і нажимаємо Done. Тур у вас готовий. Коли ви перейдете на попередню сторінку, на першу, ви побачите, що ваш тур збережений. Тож, зберігши свій тур і скопіювавши посилання, ви можете поділитися з ним зі своїми друзями. Якщо ви учень і це ваше завдання, ви можете надіслати посилання вчителю, або навпаки, вчитель може надати доступ учням для того, щоб вони передивилися той чи інший тур. Однак на комп'ютері дивитися це, звичайно, добре. Однак на це віртуальна реальність є для цього віртуальною. І все стає набагато цікавішим, якщо у вас є ось такі окуляри. Ну, вони можуть бути іншого катунку, це, звичайно, самі прості, самі дешеві окуляри. Ось, і все, що вам необхідно для роботи з цими окулярами, це програма для вашого мобільного телефону, це Google Expeditions, експедиції. Як бачите, в мене вона вже встановлена. Коли ви інсталюєте цю програму собі на телефон, ви зможете закачати будь-який тур, чи з входом доступу від вчителя ви можете переглянути і чужі тури. Ось, коли ви закачуєте собі на телефон, ви вставляєте телефон сюди в окуляри, і магія починається. Можу сказати, що відчуття тоді будуть нереальні.